Українсько-американський соціальний проект «Лікарі об'єднуються заради допомоги дітям» уже вп'яте збирає спеціалістів, які рятують маленьких пацієнтів від наслідків опіків різного ступеня важкості. Упродовж всього минулого тижня американські лікарі міжнародної виїзної клініки Shriner Hospital, що у Бостоні, в США, спільно з українськими колегами безкоштовно лікували дітей з опіковими травмами. Протягом 4 днів було проведено 40 оперативних втручань. Всі оперативні втручання проведені блискуче, дітки задоволені. Керівник проекту Геннадій Фузайлов подякував усім, хто об'єднався навколо проекту. Мені дуже радісно бачити колективний дух та бажання допомогти дітям. Якщо 6 років тому нас було лише двоє в цьому проєкті, то нині об'єдналися спеціалісти усіх львівських клінік. Нам вдалося оглянути 139 дітей. 40 з них ми зробили операції. І приблизно 15 дітей скеруємо в госпіталь Shriner. Також наші спеціалісти провели кілька лекцій з пластичної хірургії при опіковій хворобі. Цього разу безкоштовний прийом, консультацію та операції проводили на базі медичного центру «Інтерсоно Медікавер Груп», спеціалісти якого взялися за підтримку такого важливого соціального проєкту. Цей європейський інвестор в Україні започаткував підтримку тих соціальних проєктів як приватний медичний заклад, які реально актуальні для нашої держави сьогодні. Ми створили прекрасні умови. Ми створили прекрасну атмосферу. Ми хочемо, щоб проєкт повертався саме у Львів. Все ж таки має бути певний рівень надання медичної допомоги. І в цьому проєкті ми постаралися надати нашим дітям, які це заслуговують, такий максимально високий рівень медичної допомоги. Приблизно 15 діток, яким потрібні більш суттєві обстеження і комплекс операцій, американські спеціалісти скерують до бостонської клініки. Ми перевезли з нашої країни найкращих лікарів, і я вдячний цій можливості бути серед них. Для мене це честь допомагати українським дітям. Сподіваємось, що це буде не останній наш візит. Я намагатимуся і надалі допомагати, зокрема, і необхідним матеріалом для операцій. Залишки матеріалу, привезеного для проведення операцій, лікарі віддадуть у дитячій лікарні Львова.